Близько опівночі у чергову частину Кременецького відділу поліції надійшло повідомлення від місцевої мешканки. Жінка заявила, що на власному подвір'ї виявила тіло невідомого чоловіка без ознак життя. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група обласного управління поліції та розшуківці. Як стало відомо, загиблий житель райцентру. Труп, який знайдений місцевою жителькою на подвір'ї, був з явними кримінальними ознаками, а саме різато колотою раною в області серця. Оперативники почали розшукувати людину, причетну до смерті 39-літнього чоловіка. Уже вранці працівники карного розшуку вийшли на слід підозрюваного. В поле зору попав мешканець міста Кременець, раніше судимий за вбивство, за крадіжки. Останній переховувався у хащах поблизу міста. Як з'ясувалося, потерпілий прийшов в гості до свого вбивці. Під час суперечки він вдарив його в обличчя рукою, а господар помешкання схопив ніж і наніс один удар у серце. Після цього забрав сумку з грошима та втік. З метою приховання злочину злочинець частину речових доказів знищив, а саме спалив, а грошові кошти віддав іншій особі для зберігання. Чоловіка затримали. Вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу та оголошення підозри відповідно до статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».